Це вулиця Жовтнева в селі Лавринівці Шепетівського району. В жовтні вона почала забудовуватись. Більшість свят та пам'ятних дат жителі вулиці відзначають теж цього місяця. Про це розповідає жителька вулиці Віра Узлюк. Вона асоціюється з тим, що в нас день села, це її жовтневий день, день похилого віку. Жовтнева чому? Тому що починалася вулиця, строїлась і в жовтні місяці. Жінка говорить, назву вулиці жителі не асоціюють з комуністичним минулим. Ще одна жителька вулиці Тамара Малій каже, не проти перейменування вулиці, але вважає, що зараз це не на часі. Я рахую, що це зараз воєнний час і треба займатися другими справами, а не перейменуванням вулиці. Двічі на сході села перейменування вулиці не підтримували, каже староста Лариса Окаянюк. Пізніше питання з назвою вулиці все-таки вирішили. Лише на третій раз постало питання про перейменування, і були різні варіанти. І зупинилися на тому, що ми перейменуємо цю вулицю вулиця Жовта. Заступниця голови Ленковецької громади Олена Волошина розповідає, під час 20-ї сесії сільської ради в травні перейменували низку вулиць в 17 населених пунктах громади. Жовтневої в Лавринівцях серед них не було, бо на це не погодились жителі. В принципі, мешканці села висловили за те, що їх властовує назва Жовтнева, тому що якби вулиця носила назву Жовтневої революції, то, мабуть, було б зрозуміло, що її треба перейменовувати. А так вони пов'язують це з назвою Жовтня. Історик Віктор Адамський говорить, назва Жовтнева за радянського часу була найбільш вживаною під час назв як вулиць, так і населених пунктів. Це все мало свою безпосередню прив'язку до Жовтневого перевороту 1917 року. Звідси йдуть ці витоки. Для радянської моделі державності і її репрезентантів це була найбільш вагома подія ХХ століття. І тому, звісно, річ її намагалися увічнити в назвах вулиць, населених пунктів. Але, якщо ми говоримо за політичний режим, який був утверджений у 17-му році, то, на жаль, він для України приніс неймовірно багато горя. Діана Колесник, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.